Боже, дай нам сили прожити день щоденнішній і день прийдешній. Допоможе жити на чій і іншій землі, де привезли нас і наших дітей. Господи, молиме і благаме Тебе, не дай пропасти нам і нашим родинам, нашим людям, вже пізно почияли зерна священних. В літі веснують, а коли і що збирати будуть, не знаю. Боже милосердний, зроб так, żeby сонце сходило і заходило, żeby сонце світило wszystkim людям і нам так, як сходило там у Бескидах, у наших рідних горах і долинах, żeby жито і всяке зерно вродило нам, і до зими wszystkim були з хлібом і сіном, і всяким звіжжям, що дає живніш і людині, і птичі, і породині. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос воскрес із мертвих, смертю все подолав, і тим, що життя надав. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос родина бальзамові ліки. Криниця, Лемківський хор, місто Долина. Це відцвітає жовтне і гине вітром. Вітана, вітана всіх! Солістка Анничка, місто Львів! На невмирущому полі життя. Лемкиня, фольклорний гурт, місто Бережани. Гурт Радоцина, Пустомити, Львівська область. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим хвилям. Запрошуємо на сцену організаторів сьогоднішнього фестивалю. Венгринович Олександр, голова оргкомітету фестивалю, голова Всеукраїнського товариства Лемківщина.
Щерба Іван, голова Світової Федерації Українських Лемківських Об'єднань. Жмака Наталія, начальник управління Міністерства культури та етики. Пивцьо Люба, заступник голови обласної державної адміністрації. Томанчук Богдан, заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Сосницький Валерій, голова Монастирської районної державної адміністрації. Бачинський Валерій, начальник управління культури облдержадміністрації. Ростоцький Михайло, заступник начальника управління культури облдержадміністрації. Курило Михайло, голова Монастирської районної ради. Маценко Михайло, голова Збаразької районної ради. Баран Василь, начальник відділу культури райдержадміністрації. Дудяк Роман, міський голова міста Монастириська. Криницький Степан, заступник голови Всеукраїнського товариства Лемківщина. Робецький Володимир, заступник голови, голова Львівського обласного товариства Лемківщина. Горбаль Микола, заступник голови, голова товариства Лемківщина, місто Київ, народний депутат України. Талпаш Андрій, член президії Світової Федерації Українських Лемківських Об'єднань, генеральний директор фірми «Світоч». Дуда Ігор, член колегії Всеукраїнського товариства Лемківщина, головний редактор газети «Дзвони Лемківщини». Бережнюк Ярослав, голова Тернопільського товариства Лемківщина. Миська Іван, голова Тернопільського об'єднання «Молода Лемківщина». Будна Оксана, голова Монастирського товариства Лемківщина. Тиханський Михайло, староста фестивалю. Це прояв великої любові до рідного краю. Це свято самобутньої культури. Це повернення до скарбів, створених народом, що проживав на Лемківщині більше 1000 років. В цьому фестивалі проявляються давні віки. І тут уже сполучені нитки усіх поколінь. Сьогодні тут пісенна Лемківщина. У пісенній скарбниці України тисячі лемківських пісень. І Крім рідного краю, немає по світові раю. І хоч в Україні, але на чужині вмираю. Посвист вітру криком боре, ворон, цар завмерлих під. Обернулось небо в горе, обернувся камінь в біль. Ваш вселенський біль приймаю, він мені, як вам, болить. Так сказала, йду із краю, де полин, звізда горить. Тільки дни на надбір, 2 години на збір, запалали лемківські весни. Бо кремлівський диктатор і людинозвір долі тисяч людей перекреслив. На скривавленій мапі, захланній Москві, таке різав і тлів по-живому. По історії, душах, по пісні живій, по зворотній дорозі я додому. неподільно щодня молився крадькома, аби Господь нам Лемківщину нарешті визволив з ярма. Вже сам не відом, що зі мною мій дух не тамся в суміті. Не раз я, зболений війною, хотів померти на хресті. Будилась дача бунтівнича,
хотів померти за народ, або хоч плюнути в обличчя кривавих нелюдів за брод. Звідки з'явився він у мене, цей гнів непрошений, як гріх? Чи то напутнє щось, чи гени котрось з пращурів моїх? Я відчайдушний. Звучить лемківська народна пісня «Як єм ішов 4 милі лісом». Просимо членів журі зайняти місця в середніх рядах на других лавах. Журі, просимо. На перших лавах, так? Ну то най буде так. Лемківська народна пісня «Ой, Яничко».
Ой, Яничку,
калач сьогодні спеціально для вас, пане Олександр, як господарю Лемковської ватри. А ще писанка, символ Великодній, бо у нас сьогодні і справді великий день, тож хай Великдень в душі кожного з нас. Де ж ви, пане Олександре? Пісенних фестивалів. І я мислю, що так і діти будуть прославляти і далі Україну. Дуже дякую вам. Дякую і ще раз дякую. Що? А teraz, żeby spamiętała, żeby tu zbierała to покутська співанка і лемківська, і затикала, щоб вони вилітали через твоє горло. Дякую. Щастя і здоров'я. Дякую. Ось. Дорогі краяни, поки йдуть наші слідуючі артисти, я вам таке оголошення. Прошу членам Всеукраїнського товариства Лемківщина зібратися тут коло фана. І ще єдно. Марія Мельник, концертмейстер Андрій Мельник. Туга за рідним краєм. Читає Анна Щерба, села Свержова Руська. Вітайте! Вісім років, як ми з дому виїхали, як з лемківських рідних земель нас повеселяли, як рідних гор, сева, хижі, няньові газдівки там ми полишали. Лем ми тугу не лишили, собом ми повезли, і туз ми ща з ньом поселили на українській, галицькій, юж ті ж для нас рідні землі. Вшитких лемків виселяли з рідного обістя добровільно, примусово, бо такий був приказ для лемка кожного. Кед нас з дому виселяли, вшитко нам забрали, вшитких лемків розогнали по цілому світі, żeby ніхто з мене знали, хто ми, откаль і чиї ми діти. Кед нас з дому виселяли, то гори стогнали, потічки дзюрчали, і ліси шуміли, бо такого плачу ніде не виділи. Там, на Лемківщині, ми ще родили, до школи ходили, там нас виховали і до швидкого доброго там нас навчали. Там пройшли молоді роки, дитинство щасливе, любов, ласка, мама, няня, міцна щира дружба братів Василька і Ваня. Барзня туга бере і серце допікать, вже могили наших предків на лемківські землі без жадної опіки. Щоб поїхати на предків могили, треба було нам виробляти великі папери, але ще нас звідували, а ці могили ваших предків там ся зберегли. Ну а де ся поділи? Кед нас з дому виселяли, швидко нам забрали, лев могили наших предків там ся полишали. На Великдень, на велике свята в цілім світі по могилах ходять, моляться, відправляють, і священники свяченим водичком могили покропляють. Лем могили наших предків ніхто не одвідать, ніхто там не прийде, квітів не принесе, низько не вклонить, свічки не поставить, молитви не змовить. Юж мусите ви нам наше няньове, дідове, прадідове, зато швидко вибачити, бо то не од нас залежить, вже ми до вас не можемо прийти. Барзня туга береже так, що прикро стало, що Лемківщина опустіла без своїх синів, дочок, внуків, правнуків, там сама ще залишила.
Барс тужу за тобом, рідна Лемківщино. Часто тебе я згадую, і в сні часто бачу, а не раз в тяжкі хвилини і гірко заплачу. За тобою, Лемковино, за прекрасним краєм, за багатим гірським даром, за зеленим гаєм. Там, на Лемківщині, потічками тече свіжа, чиста, все студена вода. Не є ніч кращого в світі, як лемківська врода. Так будь же мені здорова, Лемківщино красна, жеби протя добра слава нігда не погасла. Швидко довершила.
додому. Нас порозселяли ототр додому, чи я іще верну до свого дому, гей, до свого дому. Лемко я си, лемко, от самой криниці, от самой криниці. Лемко я си, лемко, от самой криниці, і шибився напив студенки щавлиці. Гей, студенки щавлиці. Ей, студенки щавиці, ей, студенки щавиці. Ниша моя, мила моя, вже я душу вже я ходив за тебе, вже я ходив за тебе. Напевне, з цілого світа. Так в життю їх не видно, а як кликнуть клич, шибкися злітають. Сидять троє за столиком і п'ють пиво. Два лемки і один бойко. І один до другого повідає, за що дзвонив мені вчора колега, кум з Америки, так тяжко робить, так буся тяжко дає той доляр. Та так тяжко, бо повідають, що там добрі для нас не є. Другий лемко ще возива, та бойко, бая, 10 років по роботах їжджу по світі і вже такого місця не знайшов, де вас нема. До
послухати. Дитячий фольклорний гурт «Подячок», місто Калуш. Чуганях сивих сплять без скиди, а місяць птахом по стерні, і досі бачиться мені село, туман, приватий дідо. Ще чадина в пожарищі, а іскри осами в луги, тремтять світлисті береги, а дим, мов птах, все вище й вище, палає ван. Навіки веселили, та по цілім світі, тепер ще нам трудні із кожним відійти. Розійшли з меша, як пташечки з гнізда, юща не зійдеме до купочки нігда. Наша Лемківщина лісом заростає, ніхто цим не зна, єдин пан їх знає. Ніхто оцім не зна і не хоче знати, доки Лемківщина буде лісом заростати. Заросли наші стежки густима кряками, кадись ми ходили босима ногами. Кадись ми ходили, більше не будемо, зато вам Лемківщину не раз пануємо. Плачуть мої очі і вдень, і вночі, що нашій Лемківщині не є од нікого ніякої помочі. Плачуть мої очі і плакати будуть, тебе, Лемківщино, лемки нігда не забудуть. Ідеш горами, долинами, швидко зароснуте лісами, кряками. Цвинтарі позаростали, хижі поваляли, церкви порозбирали, нашу Лемківщину навіки в поневірок отдали. Стоїть на горбочку хрест похилений, іржом заржавлений, ніхто го не малює, хіба й прийде Лемко та го з плачом поцілує. Якби наші предки з гробів повставали, то ви з того жалю назад погмирали. Назад не гмирайте, не ходьте од нас ніколи, може нашу Лемківщину праправнуки отбудують доколи. Ні, не може того бути і не може ся стати. Старі погмирали, а молоді не хочуть до тімниць чути, ані за Лемківщину знати. Була Лемківщина, жили сильні люди, но яка вона була перша, юж така нігда не буде. Була вона перша, тацтво в ній співало, Лемків веселили, швидко запропало. Сестри, браття Лемки, шлі з нами зробили, що нас з Карпат навіки вічні веселили.
повідати. Жебим знала, що ти будеш такий пияк, нігде би затя не пішла. А муж повідат, ей, кем був би тобі тверезий? Повідь же, жеби не жовтя. Пісничка Ганичка. твоїм гаям, милим, дорогим твоїм полям і славним твоїм землякам.
калинонька. Добрий вечір, ви там шитки. І я думала, вже нікому дощ не помішать, що ми кусь забавимо, кусь погуляємо, хто де, так? Прошу, хлопці, якщо можна. Я думаю, хто ту пісню шитки знає, правда?
останню пісню ви разом зі мною заспіваєте, правда? Добре. Я на вашу підтримку чекаю. Хлопці, прошу. Чиста вода у студеньках – то наша скарбниця. Лемки з хору Радоцина прийшли з Метогнезка до вас на гостину. Хор наш невеличкий, недавно зібраний, то в монастириськах, може, і не знаний. З Пустомець ми приїхали, бо там ми живемо. Свої пісні радоцинські в серденьках носимо. Радоцина спустошена, лісом заростає, а ми, внуки, хоч в співанках о ній пам'ятаємо. Зашуміли ліси, зашуміли гори, бувайте здорові, бувайте здорові, бувайте здорові, мої рідні гори, бувайте здорові.
тепер мушу вам повісти, хто я є. Хто я? Так. Було би добре. Так. Лемкиня ясо із Радоцини, лемківського роду. Прадіди мої з Лемківщини, тільки я зо сходу. З Лемківщини я сой родом, а зо сходу ходом. В Галичині вихована, така їм збирана. На земличку моїх дідів не хотіли пустити, та ти гори з яблуцями хоч раз посмотріти. Не знам, чого так ще боять пустити до краю. Не зостанем ми там жити, добрі отім знають. Старі лемки ще не вернуть, бо ж погмирали, а молоді в Україні коріння достали. Ніч не возьмем, ніч не chcемо, браття християни, лемся щирі помолити на діду, на бабі, грудку з землі той від Київського взяти до хущати, пасти долон до землі дочекали. Пісня «Мій край». Як зачнуть вони співати ту пісню «Мій край», то я собі пригадав, бо я посмотрів тут на тот папір, і москаль ще звідує і каже, що то за слово тут в тим українським гварі немає. Так є чи немає? О, а я кажу, а у вас там є таке слово «страв»? Ні. Ну, але то Радоцина, радість чи ні? Радість співає Радоцина. Чиє то полечко не оране. Чорнячка подобає, що нам я так мило позираю. Чи є ж то поле
таке. На самого Спаса до Симусьового Івана прибув пакунок, а з Австралії. Дітеська ще тішуть, скачуть по хаті. Ганджа жінка убралася в вишиту блузку, вчепила запаску з пачорками, святочні коралі, а Іван виголений, як слимак. Тримає в одній руці молоток, а в другій долото. Рихтується розбити паку. А тут, як на біду, рипнули сінешні двері, і за якихось 15 минут злетілася вся Іванова родина. Хто в чим? А Рузина Маруська, донька сестринки, пригналася їм в стайніку і гумових чоботях. Іван алярмово змінився на лице. Злосно глипає з-під брови то на жінку, то на родину, то на пакунок. Нарешті не витримав, кинув інструмент в кут і каже такого: не гнівайтеся, дорога родина, але при таким великим святі було б гріховно щось зробити. Якось не пасує. Прийдете завтра, але по обіді. І за тою клюмпою траснули двері. Іван, як тигр, скочив в кут, злапав молоток і розбив паку. Лахів прийшло мало. Зато гори різного їдла, різні джеми, конфітури, повідла. І все в таких ладних шкляночках, банячках аж ще світить. На самім споді, заверене в чорну хустину, лежало пуделко. Зверху намальований хрестик і щось по-латинськи написано. Ну, Іван, як хлоп, що все на світі знає, і на всім всі розуміє, взяв пуделко в руки та й каже: Ганю, то якесь їдзення, Ганю. О, з Червоного Хреста прийшло. Воно мальовано, але не годен прочитати. То, Ганю, якась гуманітарна поміч. Ну, та й помалу ту всю поміч їдять. Дорогі трояни,
засідало журі і визнало Оленку Ошитко, місто Тлумач, кращою серед сольних виконавців. Вручаємо їй премію і подяку. Бажаємо їй творчої праці, щоб вона далі виступала на всіх наших ватрах. Усі хлопці мріють. Я зробив що вони мають, вони твердо все, що робили, а тато, мама, от я тобі відео. лемківська пісня, якій майже 300 років, яку любив дуже мій дядько, який був сам з Боська, Сянецького повіту, був переселений. А зараз я попрошу на цю сцену свою половину вже, вона вам заспіває старовинну лемківську пісню, яка називається «Високий брешок». Високий брешок, бистра водичка, напій милий мого кониша, бере напої, боїться голубові, моя малюка.
І я хотів би ще для вас заспівати так на остаток таку пісню. Олександр Іванович, для вас буде пісня. І для всіх, хто мав таку честь прийти і послухати всіх тих, хто любить цю лемківську народну пісню. Ми дякуємо, я думаю, що і так само всі учасники, котрі співали на цій сцені, дякують за те, що ви їх вислухали. І я так само поета, лемківського поета Анатолія Ядловського, скромного там такого хлопця Лемка в резинових чоботях. О. Що ми повинні прощатися разом з вами. Прощатися, але може не так слово прощатися, а сказати до зустрічі на другий раз. Але зараз є оргкомітет. Я маю сьогодні пару функцій. Ми довірили, значить, наше товариство. Перш за все, я хочу подякувати вам, дорогі краяни,
монастирищани, за мою підтримку на тих виборах. Немає значення, чи я прийшов, чи не прийшов, чи я депутат, чи не депутат. Я хочу подякувати, що ви мене підтримували. Бог є свідок, хто мав бити. Так є. Так ще стало і так буде. А то не значить, що лемки програли чи виграли. Бог суддя, і Він розсудить швидких нас. Я дякую вам від щирого серця, дорогі краяни, за те, що ви мене підтримали, що стільки голосів я набрав. Другу функцію я маю іншу. Я вже сказав, що приходить час. Тим більше, що ми маємо статус всеукраїнського, і монастириська є центром лемківської культури. Я ще тішу, і десь мені там сльози йдуть. Я ще тішу тим, що я маю таких краян разом, якими жили в монастириська стільки років. Я дякую вам. І Божий заплат вам за швидко, за ту підтримку. Я видів, як був дощ. Я видів, як люди робили. Я видів, що до 2-ї чи до 3-ї години тут на сцені ми готували її. Але хто робив? Ми робили. Монастириська робила. І ми зробимо іще ліпшу ватру, іще вебчий фестиваль. Він буде міжнародним. Якщо не на слідуючий рік, то на позаслідуючий він буде міжнародним фестивалем лемківської культури. І наші разом, і všetkими вами була іще ліпша ватра в нас, в столиці Лемківське місце монастириське. Вірте в то, ми то вартами. Боже вам заплат за тепле слова до нас. Боже вам заплат за таке щире сердечне привітання. Вітами із старосту ватри пана Михайла Тиханського. Дай Боже, бо такий староста був кожного року, бо такий Лемко впертий, як був на Лемківщині, був кожен раз. Бо такий Лемко нам треба. І таких Лемків нам треба для одродження вільної традиції в нашій вільній державі Україні. А зараз прошу, по молитві, прошу, як було там того року, všetko, лемко і не лемко, хто є, будемо підходити, за руки ще брати і гадати, бесідувати, отколи я, чи я з дому, чи я не з дому, чи я лемко, чи не лемком, чи люблю, чи не люблю. Прошу зі щирого серця бесідувати. А зараз завершуємо «Христос воскрес». Прошу, співайте, співайте. Смертю смерть подолав. Єлемко Змілика за своїм внуком. А я з Одрехови! Я із Висови! Єлемко з Криниці своїми внуками. Мама із Криниці. Лемко яси, Лемко, в Криниці мся роди. Мій няня з Криниці. Пане туда. Ти на Барновських віковий щавник. Ти на зінча. У мене з ключима розбай, що? Я тіж Ігор Дуда з Криниці, родом мої батьки і в монастириськах буде ватра. Белько Піторачка з Криниці. Родина Хом'яків, Криниця, а я приїхала з Прилук, Чернігівської області. Турок, родина з Криниці, я